На Закарпатті на базі відпочинку в селі Лумшори загинув 12-річний хлопчик з Київщини. Він приїхав із групою дітей і трьома вихователями. Тіло дитини знайшли у басейні. Ймовірно, хлопчик потонув, але точну причину смерті встановить експертиза. Свідки кажуть, що в метушні не одразу побачили, що підлітку потрібна допомога. Коли приїхала швидка, він вже не дихав. Обставини смерті дитини вивчають правоохоронці.